купили на ринку. І так зібрали перші наші пакунки і відправили на схід. А тепер у нас є отут є наша локація з Ілати, це наша є вантажівка «Мудра справа», яку ми привозимо продукти. Владика Кеннет Новаківський відвідав склади, де формуються продуктові набори Патріаршої фундації «Мудра справа» у Львові. Ми це все веземо в такому вигляді, як ви бачите тут. Воно вантажиться в машину, тут є 84 таких коробки, які розраховані на 2 людини на тиждень. Тут є 13 позицій продуктів. Зараз ми їх побачимо далі, що там є. І вони в такому вигляді їдуть на наші парафії, які знаходяться при фронтовій території, безпосередньо майже на самій лінії фронту. Там, де тільки були окуповані, де навіть у нас є такий отець там в Одесі гарний. Вони навіть настільки тішаться, що звичайно, їм треба теж продукти, але він каже, що вони радіють, що просто до них приїхали. Єпископ єпархії Пресвятої Родини з осідком у Лондоні особисто оглянув, як працює Українська Греко-католицька церква для українців, які сьогодні потребують найнеобхіднішого – їжі. Це, до речі, ви маєте дуже добре відчуття, тому що це є сестринські макарони. Так, я посеред 2 дні тому був там. Сестри повністю нам допомагають, забезпечують якраз позицію макаронів в нашому наборі. Вірні єпархії Пресвятої Родини Української Греко-католицької церкви у Великобританії доєднались до великого кола благодійників проєкту продуктових наборів «Мудра справа». Вони виділили 100 тисяч фунтів для підтримки проєкту. Пакунки в режимі нон-стоп фасують, запаковують і доправляють українцям на окупованих, деокупованих та на територіях, де тривають активні бойові дії. Я перше хочу подякувати всім, що працюють в «Мудрій справі», і дає допомогу нашим бідним людей, що страждає в зоновий фронт. Ми з епархії Пресвятої Родини в Лондон і Союз Український в Великій Британії. Ми є дуже щасливі, що ми мали можливість цього року і минулого року поставити наші пожертви на ці справи. І дійсно це є величезне добра справи, що ми робимо. Патріарша фундація «Мудра справа» дбає не тільки про те, аби нагодувати, евакуювати або надати житло для українців в потребі. Також проєкт забезпечує робочими місцями. Зокрема, на фасувальному і вантажному складі «Мудрої справи» у Львові офіційно працевлаштовані кілька десятків людей. Ми на кожному процесі, кожен з вас по черзі. Тут стає, бо тут постійно трошки легше, трошки тяжче, ми міняємося. Колектив хороший. І знаєте, що робите добрі справи, так? І добре, так. Для людей. І добрі. Робимо добру справу для людей, яких їм потрібно. Ми стараємося, щоб це було, щоб не розірвано було, щоб це було нормально упаковано. Допомогти їм, бо нам тут легше.